Ну. А социальные медиа, на Facebook, на Instagram, на ну, где-то, okay. где-то не Я знаходжусь тут, тому що під час своєї відпустки, на момент оголошення війни російськими окупантами, була тут. І немає можливості, не було можливості виїхати в Україну зразу, тому прийняла рішення залишитися тут і звідси якомога більше допомогти своїй рідній державі. Так, я спілкуюся з чоловіком, він знаходиться в Україні, дуже за нього переживаю. Також у мене знаходиться там мій син. Допомагає в нашій перемозі України. Я думаю, все буде у нас добре, і ми переможемо. Ну, як жінка, військовослужбовець, як медичний працівник, я можу сказати одне. В Україні це твориться щось таке жахливе. Помирають мирні люди, помирають військовослужбовці. Наша інфраструктура, вона порушена. І для того, щоб це все відновити, це повинні пройти роки або десятиліття. Те, що відбувається на Україні, в Україні, для нормальної людини це дуже негативне і незрозуміле, як може одна країна напасти на іншу країну. Бо дуже багато людей, які живуть в Росії, вони є родичами наших людей, які живуть в Україні. Зараз, знаходячись тут, ми збираємо гуманітарну допомогу для цивільного населення України. Також паралельно з цим ми збираємо допомогу для військових. Це бронежилети, каски, дрони, прилади нічного бачення чи спостереження. І ще іншу амуніцію для військовослужбовців. З цією гуманітарною допомогою для військовослужбовців я через 1-2 дні буду їхати в Україну, щоб допомогти своїм хлопцям. Давайте, оставляйте. Коробка. Ну, расскажи, что-то хочешь сказать? Нет?